Вчора на комітеті з нацбезпеки і оборони ми, члени цього комітету, розглядали питання найбільш скандальних відчужень майна Міністерства оборони в попередні роки при попередніх керівниках цього відомства і розглядали питання про повернення цього майна. Я вам скажу, в топі найбільш скандального відчуження виявилося відчуження військової частини номер 246. Ця військова 247. Ця частина знаходилась в Конча-Заспі. Тобто відчужувалась вона в ті часи, коли сотка землі там коштувала 50 тисяч доларів. Мова йшла про відчуження землі, яка коштувала 100 мільйонів доларів. Тому ми розглядали, зокрема, це питання, розглядали шляхи повернення цього майна Міністерства оборони, тому що мова йде про найбільш, скажімо, жирні випадки корупції, жирні випадки розграбунку Міністерства оборони. В даному випадку, до речі, ми вдячні програмі розслідування «Наші гроші», яка оприлюднила даний факт. Даний факт, до речі, стосується відчуження майна тодішнім міністром оборони Анатолієм Гриценком. Фактично мова йде про відчуження Анатолієм Гриценка майна, який можна порівняти хіба що з Межгір'єм. Найбільша ВІП-земля по найбільшій ціні. До речі, відчуження відбулося ще більш грубо, ніж це відбулося у випадку з Межгір'єм. І відбулося суто з підписами Анатолія Гриценка. Зокрема, у 2005 році Анатолій Гриценко своїм підписом як міністр оборони передав військове містечко 247 на баланс державного підприємства військового, яке зареєстровано Євпаторії. Передача від Міністерства оборони до державного підприємства відбулася безкоштовно. Через рік, у 2006 році, 28.04, Міністерство оборони України в особі міністра оборони Гриценка дозволило цьому державному підприємству реалізацію відчуження вказаного майна. В результаті 24 гектари землі в Конча-Заспі були продані державним підприємством всього лише за 6 мільйонів гривень. Тобто земля, яка коштувала 100 мільйонів доларів, була відчужена за 6 мільйонів гривень. Також зауважу, що відчуження відбулося в інтересах сімейства братів Буряків. Зокрема, фірма, якій в результаті була продана ця земельна ділянка, вона оформлена на дружину одного з Буряків. Але насправді це знов-таки не суть важливо. Важливий випадок такого великого корупційного злочину. Важлива ситуація з поверненням цього майна. І зараз комітет над цим працює. І в даному випадку я провожу цей брифінг, бо звертаюся до керівництва НАБУ. Тому що в даному випадку розслідування цього злочину – це виключно компетенція НАБУ. І в даному випадку я ще звертаюся до НАБУ, тому що, щоб попередити тиск на прийняття рішення НАБУ в цьому контексті від громадської ради НАБУ, куди входять як родичі Анатолія Гриценка, так і особи, пов'язані з цими родичами. Тому я ще раз звертаюся до НАБУ, звертаюся до Ситника розслідувати такий великий корупційний злочин, зокрема для того, щоб повернути Міністерство оборони належні їй землі, і для того, щоб на НАБУ не чинився тиск громадської ради і пов'язаних членами цієї громадської ради організацій, щоб рішення приймалося стосовно закону. Закон єдиний для всіх. Єдине для всіх, повторюю, неважливо, хто входить в громадські ради при НАБУ.